не можна сидя, так? Для мене це вперше, перший досвід такого зібрання, такого формату. Я дякую, що до нас ви всі приїхали на відкриття архіву Кметі. Я думаю, це буде у нас не останнє. Ми в цьому році плануємо ще декілька відкриттів. Тобто міська рада буде в будь-якому випадку залучати і вас до відкриття. Будемо розвивати ідеологію України, а не ідеологію більшовиків і ідеологію радянської України. Тобто, дякую, що прийшли. Ну що, надаю вам слово. Щоб було зручніше. Доброго дня. Радий всіх побачити, хто зміг знайти час для вшанування дійсно видатного земляка, одного з найвидатніших вічнянців, борця за незалежність України, військового, громадського діяча, організатора підпілля ОУН на Чернігівщині Архіпа Йосиповича Кмети. До речі, багато імен, вірніше, багато є людей з прізвищем Кмета, які зараз живуть на Ічнянщині, і декілька з них вони були видатними по-своєму. І цей поет Іван Кмета, і племінник Архіпа Кмети Володимир Кмета, який був розстріляний радянськими окупантами. Але Архіп Йосипович – це дійсно один із самих таких знакових представників цієї родини. І його значення не тільки районного рівня, міського, а загальноукраїнського. Це діяч дійсно загальноукраїнського рівня. Що важливо, зараз якраз 130 років з дня його народження, фактично. 19 лютого 1891 року Архіп Йосипович Кмета народився тут, в Ічні. І тут же він провів своє дитинство, тут він ходив у школу початкову, навчався грамоті. Потім його життя склалося так, що він опинився далеко за межами не тільки Ічнянщини, а й України. У 1906 році він вступив до другого класу Грозненської реальної школи на Кавказі. Грозний – це нинішня Чечня. У 1911 він її закінчив, потім обрав собі кар'єру військового і опинився в Олексіївському військовому училищі в Москві. Там він доволі успішно навчався. І після училища в 1913 році він опинився на дійсній військовій службі царської Росії. І в такому становищі він зустрів Першу світову війну. Перша світова війна 1914-1918. Це була така епоха, коли дуже багато українських діячів, майбутніх українських діячів, навіть так краще сказати, вони от опинилися в лавах російської імперської армії, вони почали брати участь у бойових діях, розширили коло свого спілкування, відступи, наступи, пробудження національного духу, потім 1917 рік, революційні події. І цей час для багатьох із них став знаковим, переламним. Багато хто прозрів в національному плані і пішов шляхом боротьби за незалежність України. Саме так зробив і наш земляк Архіп Кмета. Хтось навпаки закостенів у цих рамках матриці російського імперіалізму і долучився до білогвардійського руху так званого. Їх теж було немало, на жаль. Потім уже, коли відбувся більшовицький переворот і комуністичні ідеї злочинні почали активно поширюватися по всій території колишньої Російської імперії, багато хто
був ними обдурений і опинився на боці червоних. Тобто це був такий знаковий період, коли кожен обирав собі життєвий шлях і потім або дотримувався його до кінця, або ламався десь посередині, на жаль, таке траплялося, або взагалі був пристосуванцем, це теж нікуди не поділося ні тоді, ні зараз. І от на цьому фоні скристалізувалася така когорта дійсно видатних, визначних, знакових борців за незалежність України, які були незламними до самого кінця, все своє життя. Вони робили все, що могли для того, щоб цю боротьбу продовжувати. І навіть після поразки визвольних змагань багато було таких, хто піддався російській пропаганді. Хтось повернувся в Радянський Союз, хтось поневірявся на чужині і потім все-таки вирішив скористатися оголошеною амністією. Хтось, не просто хтось, а очільники Української Народної Республіки, можна так сказати, Михайло Грушевський, Володимир Виниченко, вони приїжджали, виїжджали. Виниченко в кінцевому рахунку все-таки зрозумів усю обрудність радянської влади і закінчив свій шлях заповітом борцям за визволення і помер в Європі. А Грушевський опинився тут і думав будувати Україну в межах радянської реальності, але чим це для нього закінчилося, ми теж добре знаємо. І тим більшу повагу викликає вибір тих людей, які, незважаючи на те, що навіть провідники деякі ставали або на слизький шлях зради, або намагалися якось пристосуватися, вони все-таки бачили майбутнє фактично і розуміли, куди треба рухатись, і вони рухалися. І в цьому плані архів Кмета, зараз ми про це детальніше поговоримо, чим він ще важливий? Він поєднав два покоління борців за незалежність України, два знакових етапи. Він взяв участь у перших визвольних змаганнях і у других визвольних змаганнях. І якби він дожив до нашого часу, немає жодного сумніву, що він робив зараз. Тобто це людина дійсно зробила вибір і до кінця ним пішла. Я не буду тут детально розповідати, які в нього були звання і що він робив в російській імперській армії. Те, що ми повинні запам'ятати, він не ховався від участі в бойових діях, він підвищувався по службі, виявляв хоробрість. Коли спалахнула Українська національна революція, він практично одразу зайнявся чим? Українізацією військових в російській імперській армії. Те саме, що робив, скажімо, славетний Всеволод Петрів, який керував полком знаменитим гордієнківців імені Костя Гордієнка. От приблизно те саме робив і архів Кмета. Потім він опинився вже, зміг свою діяльність перенести безпосередньо на територію України. І в часи Центральної Ради, це перша українська влада, яка проголосила Українську Народну Республіку, спочатку третім універсалом, потім четвертим остаточно незалежність УНР було проголошено. От він і вступив на службу в Українській Народній Республіці. Потім, коли почалися такі події, як наступ більшовиків на територію України, заворушення різноманітні, спровоковані російськими комуністами та їхніми посіпаками, він не вагався, він визнавав українську владу і саме виконував її накази. В часи гетьманування Павла Скоропадського, після того, як він прийшов до влади внаслідок перевороту в
29 квітня 1918 року. Архімед Кмета спочатку поступив на службу військову і опинився в 4-му Сердюцькому полку командиром 8-ї сотні. Тобто, ну, така середня офіцерська посада, скажімо. Він виявив хороші організаторські здібності і займався розбудовою українського війська в часи перебування при владі гетьмана Павла Скоропадського. Але в тому ж 1918 році, коли директорія Української Народної Республіки створена 14 листопада 1918, почала повстання проти гетьмана, архімед Кмета опинився серед тих людей, які підтримали повстання проти гетьмана. І його роль була важливою, він був ініціатором переходу 4-го Сердюцького полку, одним з головних ініціаторів, на бік військ директорії. Це сталося вже всередині листопада під станцією Мотовилівка, нині Фастівський район. Ми пам'ятаємо, що бій під Мотовилівкою, в якому взяли участь січові стрільці під проводом Євгена Коновальця, це фактично був вирішальний бій, коли повстанці завдали значної поразки гетьманським військам. У багатьох може виникнути питання доволі закономірне, чому він спочатку, от, як кажуть, служив гетьману, а потім повстав проти нього. І сам архімед Кмета дуже красномовно, зараз я знайду навіть цю цитату, дуже красномовно він сам написав про причини свого вчинку. О, значить, це його життєпис є, от, який він написав уже на еміграції. Цей документ, рукопис, він зберігся і зараз він оприлюднений. От він пише сам. В тому ж році, мається на увазі 1918, брав активну участь у повстанні проти замаху гетьманської влади на українську державність. Це ключовий момент. Він це написав своїми руками. Про який замах йдеться? Він служив не гетьману, він служив не Центральній Раді, він служив не директорії, він служив Україні, українській державі. Оце треба розуміти. Коли гетьман прийшов до влади, в результаті перевороту, але він зумів себе легітимізувати якимось чином, і оголошував курс на розбудову української держави, архімед Кмета не бачив в душі ніяких моральних застережень, чому він не може брати в цьому участь. Він це робив. Коли гетьман Скоропадський в силу різних складних причин, зараз ми будемо про це говорити детально, уклав угоду з білими російськими імперіалістами, що Україна буде федеративною частиною Російської імперії після того, як там відновиться влада білих і будуть знищені комуністи, це відомий документ. Коли це все стало відомо, архімед Кмета зрозумів, що оце і є вже замах на українську державність. Тобто не він зрадив гетьмана, а гетьман зрадив ідеали української державності. І тоді він що зробив? Єдино можливий вчинок для такого свідомого патріота, він долучився до повстання проти гетьманської влади. Так само, коли люди на Майдані в 2013-14 роках вийшли, вони вийшли чому? Тому що злочинний режим Януковича якраз таки теж зробив замах на українську державність. І це був абсолютно логічний вчинок. Люди вийшли для того, щоб захистити свою державу, своє майбутнє. Те саме зробив архімед Кмета. І після того, як він перейшов на бік директорії, він уже до самого кінця, до останніх днів
до переходу української армії за Збруч, він перебував в її лавах, брав участь у важливих боях. Він став героєм оборони Житомира в 1919 році від російських військ. І зробив багато різних вчинків, які ми дійсно можемо вважати геройськими. Він же перетворив це, був одним із тих людей, його роль тут дуже велика, які перетворили 4-й Сердюцький полк, Рідманський ще, на 4-й полк Стрілецький, січових стрільців. Січові стрільці – це корпус, був такий корпус січових стрільців. Одна із найбільш боєздатних частин української армії, керував нею Євген Коновалець, дуже відома людина. І роль січових стрільців у тих подіях переоцінити неможливо. Це була фактично еліта військова української революції. З ними можна порівнювати, звичайно, деякі військові частини теж такі знакові, важливі. Той самий полк імені Костя Гордієнка, чорних запорожців, були частини військові, які можна порівнювати. Але січові стрільці, тим не менш, вони назавжди себе вписали такими золотими літерами в історію боротьби за незалежність України. І тут теж дуже важливо згадати зауваження Євгена Коновальця самого про ті події. Коли його питали, чому ви от проти комунізму, чому ви проти там соціалізму, він відповідав, ми не проти якоїсь конкретної ідеології, ми армія. Наше завдання – обороняти державу, державність як таку. Якщо до влади прийшли б законним способом українські комуністи, які будуть відстоювати незалежність України, я особисто був би проти них в душі, бо я не сприймаю цю утопічну комуністичну ідею. Але я не став би проти них воювати, якби вони дійсно мали на увазі захист української держави. Ми б проти них боролися якимись іншими шляхами в межах там звичайного демократичного політичного процесу. Так він описував події в своїх спогадах. Але ж всі ці комуністи, боротьбисти, всі інші їм подібні люди, вони закінчували тим, що зливали ідею державності, вона для них нічого не означала фактично, і всіх їх чомусь тягнуло. Це російське огідне болото. Архіпак Мету туди не тягнуло, він чудово розумів, що воно таке, і докладав усіх можливих зусиль для того, щоб боротися проти нього. Як я сказав, в 1920 році, коли армія УНР перейшла за Збруч, і була інтернована в різних таборах. Архіп Кмета теж перейшов з Бруч, опинився на еміграції, але він не здався морально. Він став одним із відомих визначних організаторів української еміграції, саме державницький центр УНР. Він був соратником і Симона Петлюри, особисто він його знав. Він організовував ветеранів української армії, він працював у таборах, він писав різні статті, ділився своїми спогадами, тобто робив дуже велику важливу роботу. Коли він зрозумів, що найближчими роками відновити державність не вдасться, він зайнявся освітою своєю і здобув фах інженера-економіста в Українській господарській академії в Поліврадах. Це дуже важлива була освітня установа, де
сотні, можливо, і тисячі навіть українських діячів, здебільшого військовиків, урядовців колишніх, вони або вдосконалювали свою вищу освіту, або здобували її з нуля, причому якість там була доволі серйозна. От. Він це зробив, тобто здобув фах інженера-економіста і написав навіть роботу таку «Економічний вплив Першої світової війни на Україну». Таку роботу він захищав. Його дружина Євсталія Кмета, вона теж за фахом була економістом і дійсно багато в чому підтримувала свого чоловіка. Є її фотографії, вже можна побачити. От теж людина доволі така цілісна, можна сказати. Що ж далі робив архів Кмета? Він за парадою Симона Петлюри став контрактовим старшиною у польській армії. Польща тоді, нагадую, не була комуністичною, вона мала складні стосунки з Україною, фактично ворожа була держава багато в чому, але українці на Дніпрянці, вони намагалися так чи інакше використовувати польську владу для того, щоб досягати якихось хай навіть дуже обмежених цілей. І архів Кмета був підполковником, до речі, ранг звання підполковника він здобув ще в 1919 році безпосередньо за свої бойові заслуги. Тобто він здобув його на полі бою, можна сказати. А от звання полковника він здобув уже на еміграції і був полковником генерального штабу. Тобто те, що ми на дошці зазначили полковник, це абсолютно правильно, закономірно, але ну, зараз ми в процесі такої розмови можемо акцентувати увагу, що звання підполковника він здобув безпосередньо своїми бойовими звитягами, а звання полковника вже йому дали потім, коли він перебував на еміграції. Державний центр УНР дав йому таке звання. От, в часи до Другої світової війни він перебував на військовій службі в Польщі. Для чого? Для того, щоб, по-перше, не втрачати військової кваліфікації, для того, щоб координувати напівлегальний осередок українських старшин, офіцерів в польському війську, які потрібні були для того, щоб очолити українську армію, українські якісь загони у випадку зіткнення з радянською Росією з метою визволення України. Для цього він там і знаходився. Потім, коли почалася Друга світова війна, зовсім нас це не дивує після всього почутого, архів Кмета опинився серед діячів ОУН, ОУН революційної, бандерівської, найбільш активної. І в 1942 році він знову потрапив вічно. Він опинився тут. Що він тут робив? Він налагоджував діяльність ОУНівського підпілля на території не тільки Ічнянщини, але й Ніжинщини, і Берзнянщини, взагалі південної частини Чернігівщини. Одним із найближчих його соратників став його ж таки племінник Володимир Кмета, якого потім уже розстріляли російські радянські окупанти, і цю постать теж потрібно обов'язково дослідити, вивчити і належним чином шанувати. Тому що Володимир Кмета – це
Неби, яка постать, це дуже великий діяч, дуже визначний. Він, зокрема, згадував Володимир Кмета, що Архип Кмета привіз Вічню велику партію літератури, просвітницької націоналістичної літератури. Він залучав деяких людей до участі в підпільній діяльності. Фактично він був членом похідної групи, однієї з похідних груп коунівських. І тут складно говорити детально, що саме ще він міг робити. Нам відомо, що він був організатором, тобто він не мав навіть на меті тут залишитися на постійно і саме тут діяти. Бо він був діячем доволі визначного рівня і, скажімо, в якомусь селі чи одному районі він, ну, організація не могла такого цінного діяча обмежити якимись дуже вузькими завданнями. Очевидно, його завдання полягало в тому, щоб охопити своєю діяльністю, своєю організаційною сіткою південну частину Чернігівщини. Щось він встиг зробити, щось не встиг, але він був тут, хоча вже ж не такий молодий, як можемо бачити. От, і доклав зусиль для того, щоб пожвавити український рух. І він зробив цілу низку цінних спостережень. Нагадаю, що він був економістом. Наслідки колгоспного ладу, голодомору, розкуркулення, це так звана промислова, ну, не революція, це політика гігантоманії, злочинної індустріалізації. Це все він спостерігав і вивчав як економіст. Потім, коли він знову опинився на Заході, ці дані йому дуже знадобилося для того, щоб провадити громадську діяльність, просвітницьку діяльність, інформувати мешканців зарубіжних країн про ситуацію в Україні. В кінцевому рахунку він виїхав з Ічні ще до того, як сюди повернулися радянські окупанти, коли радянські окупанти змінили німецьких окупантів, я маю на увазі, через знову. От, і виїхав він у Західну Німеччину, потім через деякий час опинився у Сполучених Штатах Америки, там він в кінцевому рахунку і помер. Помер він 2 червня 1978 року. У місті Нью-Йорк. До останніх днів свого життя він зберігав чітку пам'ять, чіткий розум. І займався громадською діяльністю, був активістом українських іммігрантських організацій в Америці, докладав багато зусиль для того, щоб боротьба за незалежність України продовжувалася. Це коротко, так ми бачимо життєвий шлях борця за незалежність України, Архипа Кмети. Ну і на завершення ще декілька моментів. Саме таких людей, як він, і потрібно вшановувати, вчитися на їхніх прикладах. Бо зараз легко для когось важко, але багато хто любить говорити про свій патріотизм, про свою відданість. А коли поставити питання, от що ти будеш робити, якщо там твого сина, брата, батька заберуть, скажімо, окупанти, коли вони будуть їх катувати, коли там твою дитину будуть убивати у тебе на очах, що ти будеш робити? Ти станеш зрадником, чи ти будеш це далі за Україну? Це непрості питання. Когось навіть воно
тебе заберуть там твій магазин, твій кіоск, там, тебе не буде можливості там торгувати на базарі, різати свиней, там, ще щось таке робити. Для багато хто скаже, ну, що робити таке життя, нас заставили, я здаюсь. А такі люди, як Хмета, вони не здавалися. І тим більш важливо очищати свою свідомість. Від ось, наприклад, одна з найбільш злочинних книжечок видана на території Чнянщини від Золотойки до Кабула, написана любителем русского міра Нікітченком. Оце от справжнє зло, яке вчить будь малоросами і зрадниками. А хіп Кмета вчить зовсім іншому. Тому раджу всім зробити висновки з цих уроків. Дякую за увагу. Дякую. Ну, насамперед, я хотів би від Українського інституту національної пам'яті для бібліотеки передати пам'ять роду. Це наша співробітниця якраз видала 16 спогадів. Власне. Ну і також лірічні. Це у вас буде чи бібліотеці? Бібліотеці. Значить, українські жінки, це основний центральний місячний всіх, у кого ювілей в цьому році, вони всі там відзначені. Дякую. В тому числі і Руси. Якщо вже повертатися до сьогоднішньої приємної новини, відкритті меморіальної дошки на честь борця за незалежність України Архіпа Кмети, то насамперед я хотів би привернути увагу до деяких формальних моментів як представник саме Українського інституту національної пам'яті. Ну, в першу чергу мені, як представнику центрального органу виконавчої влади, радісно, що вище виконується закон. Да, шановні, ви від щирого серця, не підозрюючи, вшанували свого предка, героя, а закон про правовий статус борців за незалежність України таких людей визнає як героїв, і одна з статей прямо вимагає від місцевих органів влади їх шановувати в тому числі меморіальними дошками, меморіальними знаками, пам'ятниками, музейними експозиціями і так далі. Це перше. Друге. Тобто, в даному випадку, норми закону і сердечний порив, вони стали єдиними. І так має бути завжди. Друге. То, про що говорив мій товариш Юрій Косенко, коли пояснював про військове звання архіпа Кмети. Підполковник в бойових умовах, потім на еміграції йому присвоєно Державним центром УНР у вигнанні в екзилі звання полковника, інформує, відповідно закону про правовий статус борців за незалежність України, наша держава Україна офіційно визнає всі військові звання армії УНР, армії Української держави гетьмана Павла Скоропадського, Української повстанської армії, тобто всіх військових формацій, які в 20 столітті боролися за незалежність України. Що це означає? Це означає, що звання підполковник і полковник армії Української Народної Республіки офіційно, відповідно цього закону, українська держава сучасна, прирівнює до відповідних звань Збройних сил України. Ви зрозуміли? Оце принципово важливий момент, і я дуже прошу, що місцева громада повинна це чітко зрозуміти. Тобто це не якесь там містечкове звання якоїсь Української Народної Республіки. То була держава українська, вона визнана відновленою українською державою, і ці звання, мало того, що вони зароблені кров'ю, мало того, що вони почесні для того часу, вони визнаються на рівні, якщо полковник Збройних сил України,
то полковник армії ОНР чітко визнається, це одне і те ж. Це зрозуміло. Я дуже вдячний своєму товаришу Юрію Косенко за те, що він пройшов всі ключові моменти. Я хотів би звернути увагу на деякі моменти з його біографії, які говорять про що. Тут мій товариш, мій колега, мій соратник говорив про те, що саме головне, що у людини душа. Як він відчуває Україну і своє відношення до України. І він дуже докладно, і я повністю підписуюсь під кожним словом, розповів його позицію, коли був виданий маніфест гетьмана Скарпатського про майбутній союз, федеративний союз з небільшевицькою Росією, то архів Кмета для себе, як український громадянин, український офіцер, як українець, визначив як державна зрада. І зброю в руках почав проти цієї зради боротися. Це цілком нормально. Порівняння з Небесною Сотні теж абсолютно нормальне, тому що Конституція України, відповідно статті, здається, 4, 5 і інші статті, говорять про те, що ніхто не має права з посадових осіб узурпувати владу і так далі, і так далі. Отже, Революція Гідності була фактично виконанням Конституції України на захист держави проти посадових осіб, які здійснили злочини проти української держави. Ми цьому вчимо, і ваш покірний слуга вчить цьому сучасних офіцерів і солдатів Збройних сил України. На заняттях з національно-патріотичного виховання вони чітко вчать норми закону, за якими учасники Революції Гідності не тільки справедливо, але й правомірно з точки зору Конституції України виступили і боролися проти злочинного режиму Януковича. От тут якраз що означає бути українцем? Це означає знання, а на основі знань переконання. І був такий цікавий момент біографії Архіпа Йосиповича Кмети. Його іноді вказують, іноді не вказують, що він в 1918 році закінчив, тобто був курсантом Київської інструкторської школи старшин. Я так вирахував, що він якраз випускник, там було три випуски, першого випуску. Дуже цікаво. Ну, по-перше, ця Київська інструкторська школа старшин була з ініціативи Жуковського, міністра, військового міністра, ще у Людової НР до перевороту створена для українців, українських патріотів, офіцерів російської армії, для їхньої перепідготовки як українських старшин, українських офіцерів. Там були військові дисципліни, дуже потужна фізкультура, дуже потужна, особливо гімнастика. Я вже здивувався, чесно тобі скажу. Але найбільший блок дисциплін – це українська мова, українська література, українська культура, вивчення всіх військових дисциплін українською термінологією, тобто українських офіцерів з російської армії вчили, як командувати, керувати і воювати українцю. А тепер далі. Він закінчив цю школу, і вона збереглася при гетьмані Скарпатському. Практично в неї не всовувалися, але коли вийшов перший випуск, вони і так патріоти. А тут уже підготовлені патріоти. Що означає знання? А ми знаходимося в бібліотеці. Люди підготовлені, він потрапляє куди? Не просто в 4-й Сердюцький полк, а я тут собі виписав. 4-й Лубінський, Сердюцький, кінно-казачий полк гетьманської Сердюцької гвардії, гетьмана Скарпатського. Еліта з еліт.
І коли він туди прийшов і його товариші, в цьому полку, так як і в інших таких полках, стався дуже серйозний конфлікт. Чому? Прийшли українські офіцери, українські старшини. А в цей час гетьман Скоропадський дав можливість в армію приходити кому? Росіянам. Вони не проти росіян. І кнета не проти росіян. Не так важливо, якої ти національності, якої крові, а що в тебе в серці. Ти віден в українській державі? Значить, і українській мові, українській культурі і так далі. Ви зрозуміли? І стався конфлікт. І цей конфлікт розрісся. І коли гетьман здійснив акт зради, він підняв повстання. І що цікаво, по факту виходить так, що ті малороси і русо-зорієнтовані офіцери і солдати були в меншості. Кмета і його соратники виграли. Чому? Вони зберегли цей полк, і він війшов до складу вже формації основного полка Євгена Коновальця. А над дніпрянцем там брали з великим фільтром. Ну, ви ж розумієте, мається на увазі питання, як ти відносишся до Росії, як ти відносишся до більшовиків. Тому що питання інформаційної війни тоді стояло так же гостро, як і зараз. Можливо, навіть гостріше. Я вам тільки один приклад нагадаю, ви його маєте знати. Коли українські добровольці 29 січня 1918 року боронили, значить, під Крутими проти російських військ російського агресора, хто намагався їм на допомогу прийти? Полк імені Шевченка в Ніжині. Імені Шевченка, вдумайтеся, який з малоросів був, але вони були настільки п'яні, настільки зациклені на мірі і землі, а ви ж знаєте, що нема своєї держави, не буде ні міру, ні землі, нічого. І, слава Богу, вони проти своїх не виступили. Тому оцей перший факт. Другий факт – на імміграцію. Це абсолютно точно і правильно сказав Юра. Ну, тут треба з'ясувати один момент. Я, наприклад, був здивований, що коли Архіп Кмета потрапив до польського табору в Калиші в 1921 році, він не просто займав активну громадську позицію, був в якихось організаціях, він був одним з організаторів. От будьте дуже уважні. Він був одним з організаторів православного братства. Звичайно, не московського ж патріарха. Православного братства. І я дивився спеціальну монографію, він в списку найбільших активістів, хто займався в складі цього православного братства, культурно-просвітницькою діяльністю. Українською, звичайно. Тобто особовий склад, який там був, тих людей після поразки Української революції, от, вони вчили якраз українська культура, віра і так далі. А тепер найцікавіше. Зараз я вам скажу, яка назва цього православного братства. Кирило Мефодій. А він один з організаторів. Святі загинули за віру. Тоді віра була рівнозначною ідеологією. Я маю на увазі національні ідеології, якщо брати українську, якщо брати сучасну термінологію. Тобто сама назва братства, вона вже показувала, що ідеологія має бути одна – українська держава. Українська вільна держава. Оце надзвичайно важливий момент, і він пояснює, власне кажучи, що для Архіпа Кмети найсвятішим було боротьба за українську державу, за те, що були вільні.
І це показує, що значить, північна похідна група ОУН, для них мета була значить, Житомир, Київ, Харків і так далі. А архіп Хмєта, він же не проходив через Чернігівщину. Він тут проводив організацію саме тому, що він був з цієї території і доволі успішно це зробити. І останній момент. Останній момент, мабуть, полягає в тому, що ми, скажімо, маємо оцінити талант людини і його, ну скажімо, твердість духа після поразки Української революції. Я вже говорив про його культурно-просвітницьку роботу. Шановні, це ж був тільки один момент. А другий момент, що тут у нас написано в енциклопедії? 1920-1922 роки очолював відділ статутів і інструкцій Головного штабу Української Народної Республіки. Тепер третій факт, і ми їх об'єднаємо. Він вже 1923 року виступив як один з засновників Українського військового союзу. Що таке Український військовий союз? Це всі, хто воював в армії Української Народної Республіки. Потім, в 1926 році, вони переформувалися, об'єдналися з іншими організаціями. І так же само він був і в складі Ліги українських націоналістів. Це одна з організацій, яка створила ОУН на чолі з Євгеном Коновальцем. І вся його діяльність оця, вона не випадкова, вона тільки грані того, що людина після поразки, він думає про життя і про те, що треба заробити і так далі, але ви подивіться, як людина, яка має себе забезпечити, він займається культурно-просвітницькою діяльністю, одної її отак вистачає, в цей час розробляє військові документи високого рівня, це ж, якою має бути армія, і третє, готує і тримає всіх воїнів армії Української Народної Республіки для майбутньої боротьби. Тому що ці організації ж не просто зібралися, поговорили. Ці люди формувалися в ветеранській організації як, ну, скажімо так, армія в резерві, можна так сказати. І вони фактично до похилого віку так і готувалися. Команда вперед, от чого не чекали. Про що це говорить? Життя Архіпа Кмети ще раз показує, що в 1991 році не відбулася незалежність України. Вона була здобута, виборена. Немає значення, військовий шлях чи мирний шлях. Це була боротьба. І відновлення української держави в 1991 році було б неможливо без таких людей, як Архіп Хмета. І він, коли розбудовував, вдумайтеся, що таке Чернігівщина після Голодомору, після Великого терору, після того, як сексоти все заполонили, він все це підняв. Тобто, якщо тебе нема цього в серці, якщо ти особисто в це не віриш, цього не буде. І Україна завжди перемагає саме завдяки людям, які не дивляться, наскільки це проблемно і тяжко. Вони дивляться мету і йдуть. І будь-яка гора зламається, розсиплеться, тому що вони йдуть вперед. І наостанок я ще хотів би про вашого земляка сказати узагальнення. От скільки я дивлюсь на наших ветеранів, видатних діячів армії часів Української революції, Другої світової війни, вони герої, військові герої, вони воїни, вони бійці, вони борці. Ну а де нюанс є? Вони творці. В незалежній Україні, в мирному житті Архіп Хмета був би заможною людиною,
чесною людиною, чесно сплачуючи всі податки. То, що він у 1928 році закінчив, значить, Подібратих Українську господарську академію по такій складній, по справді складній спеціальності, як інженер-економіст, це про щось говорить. Тобто наші воїни, на відміну від згарбників, які можуть жити тільки за рахунок завоювань, вони творці. І наші воїни, як тоді, так і зараз, борються за те, що ми в своїй країні творили. Творили, щоб вона була щаслива, заможна і щоб рухалася вперед. Оце, власне, що я хотів сказати. Дякую. Ну що? Дякую. Ще раз давайте поаплодуємо.